Хода гідності стартувала біля пам'ятника Тарасу Шевченку, до підніжжя якого поклали квіти голови обласної ради, адміністрації, Хмельницький міський голова, працівники освіти, соціального захисту, культури, науки. А це карбують крок вихованці Кам'янець-Подільського клубу юних миротворців. До 2014 року у нас було просто національно-патріотичне виховання. Ну, 2014 рік, самі розумієте, він спонукав нас трошки змінити нашу систему виховання, і ми додали військово-патріотичне виховання. Формувалася колона Ходи гідності на пішохідній Проскурівській. Спершу несли найбільший в області державний прапор України – 50-метрове синьо-жовте полотнище. Другою зупинкою Ходи гідності був пам'ятник В'ячеславу Чорноволу. Борця за незалежність України вшанували квітами. Далі учасники Ходи гідності поклали квіти до пам'ятника Героїв Небесної Сотні. Кінцевою зупинкою Ходи був Майдан Незалежності Хмельницького, де на гостей свята чекав концерт та урочистості. Учасниця Ходи гідності, хмельничанка Алла Соловей, розповіла, пам'ятає, як в Україні проголосили незалежність. І відтоді шанує це свято. Я ще була досить юна, я тоді тільки становилася як особистість, я тільки починала розуміти, що це важливо, що це неоціненно, але і у ту юну пору я відчувала, що щось змінилося в моєму майбутньому. Особисто для мене це свято і велике свято, тому що це ствердження моєї особистості, моєї національності, мого майбутнього. Світлана Поробок, Володимир Заянчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький.